Презентувати спільний проєкт військової адміністрації області і обласного центру зайнятості. Це ініціатива заступника начальника військової адміністрації Василенка Володимира і розпочата комплексна робота в області щодо сприяння зайнятості осіб з інвалідністю. Чому цей напрямок саме обраний? Незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що відповідним чином це впливає на розвиток економіки, в Україні маємо позитивні тенденції щодо наростання обсягів виробництва, обсягів економічної активності, і на наступний рік передбачається зростання валового продукту на 4,6%. Відповідним чином будуть працювати всі програми, і я буду презентувати в області, як це буде всі програми, це ми на подальшому. Але нам сьогодні потрібен кадровий резерв, кадровий потенціал. І одним із потужних кадрових потенціалів, як сказав Володимир Василенко, і ми дійсно разом з відповідними структурами військової адміністрації з цим погодились і розробляли разом механізм, це особи з інвалідністю. Близько 20 тисяч осіб з інвалідністю, які на сьогодні, маючи групу інвалідності, офіційно не перебувають в трудових відносинах. Ми розуміємо, що не всі вони сьогодні зараз готові приступити до роботи, тому що це різний стан здоров'я, різні групи інвалідності, різна готовність до праці, мотивація. Але певна частина осіб, які мають досвід роботи, це особи працездатного віку, дуже часто які вже працювали, які мають досвід роботи. Це особи, які можуть бути активними на ринку праці з урахуванням певних обмежень, які мають по здоров'ю. Ось тому у нас стартувала така програма щодо залучення осіб з інвалідністю до активної діяльності. Перший в цьому етапі, хто з нами працює, це структури соціального захисту, зокрема департамент соціального захисту, зокрема управління справ ветеранів, а також об'єднані територіальні громади, де чітко сформульоване завдання – звернутися до кожної особи з інвалідністю, яка не працює на даний момент, і запропонувати послуги служби зайнятості. Я сьогодні маю надію, що наше з вами спілкування, наш брифінг почують саме особи з інвалідністю. Нам треба, щоб до нас зверталися. І ми відповідно до потреб зробимо все для того, щоб підібрати підходящу роботу. І чому я говорю, що тут немає і особливих обмежень щодо територіальних, територіального розміщення, так? Тому що особа з інвалідністю може сказати, а у нас в селі немає жодного роботодавця. Але є старостат, є суспільно-корисні роботи, є громадські роботи, у нас гарне співфінансування з місцевими бюджетами, а потім є можливості облаштування віддаленого робочого місця, якщо ми знайдемо роботодавця. Тобто, саме головне зараз особі з інвалідності сказати так. В поточному році звернулись за послугами служби зайнятості до нас 798 осіб з інвалідністю. І з них 738, тобто переважна чисельність, отримали статус безробітного. Це відповідні виплати допомоги безробіттю 3 місяці відповідно до закону, підтримка, так, 500 особам. З іншими ми працюємо щодо працевлаштування. І будемо говорити, якщо січень-лютий ринок праці Полтавської області не є активний, це завжди, у нас таки сезонний, у нас більш активний березень, то за цей період ми працевлаштували 110 осіб. 5 осіб буде в нас, отримає компенсацію роботодавець, 50% з оплати праці.
Одна особа – це буде компенсація роботодавця єдиного внеску. І ми працевлаштовуючи осіб з інвалідністю пропонуємо роботодавцям отримані відповідні компенсаційні витрати. На громадські роботи, тобто на тимчасову зайнятість у громади, в співфінансуванні пішли служби зайнятості та громад, пішли 20 осіб. 124 особи приступили до суспільно-корисних робіт, 54 особи отримали направлення на профнавчання і 18 осіб отримали ваучер і пішли на професійне навчання. Ну, ось давайте сумарно. 110 осіб плюс 144, це вже буде 244 особи, які вже мають сьогодні дохід. Із тих 738, які перебувають на обліку, так, це непогано, це кожен третій. А крім того, ще свій професійний рівень підвищить 72 особи. Це навчання, це направлення в служби зайнятості і ваучер.